Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні 100 днів з початку широкомасштабної війни Росії проти України. Мабуть, це найдовші 100 днів у житті кожного громадянина нашої держави. Але ми боремось і перемагаємо, зупиняємо ворога та виганяємо окупантів з нашої землі. За 100 днів війна, на жаль, стала рутиною, до якої звикли. Але варто пам'ятати, що вона триває як на полі бою, так і в інформаційному просторі. За ці 100 днів ми стали значно сильнішими та більш згуртованими як нація. І це вже наша велика перемога. Збройні сили України довели, що вони є однією з найбільш боєздатних армій світу і за підтримки народу щодня роблять неможливе. А це означає, що допоки ми єдині та прагнемо перемоги, Україна буде жити і процвітати. Тихої всім ночі. Все буде Україна.